А ти що ви робите щось? А що саме? Це виїжджати Бога. Ні, ми не женемо Бога. Бог, він є в людині, він в серці. Достатньо сісти вдома перед ліжком, помолитися Богу, і ти вже ні, з ним. Ні, ви Бога жените. Ви Бога жените. Ні, ніхто його не проганяє, лише просить у ПЦМП полишити територію заповідника. Все. Московський Бог нахуй.